І це EnglishB Channel. Я, як і обіцяла вам, ми починаємо роботу з тест бук з зошитком для контрольних робіт. Будьте дуже уважні, слухайте, запам'ятовуйте. І, хто не знає, той вивчає. Page 3, сторіночка 3. Тест Number 1. Перша контрольна робота. It's my life. Це моє життя Grammar and vocabulary. Будьте дуже уважні. Task 1. Tick the correct answer. Тобто оберіть правильний варіант. Ми обираємо з вами правильний варіант, ставимо галочку в вибраний варіант і обов'язково де три крапочки в реченні, Ми маємо потім записати з вами ось сюди літеру, ту, яку ми обираємо. Отже, давайте разом. This is Pete. Це є Pit. He is friend. Він є друг. Його її чи мій. Звичайно, he is my friend. Він є мій друг. Jack has got a dog. Jack має собаку. It is dog. Це собака. Чи це собака. Their. Їхній. His. Його. Якщо це Джек, звичайно, це собака Хіс. Його ставимо галочку і записуємо літеру Бі сюди. An likes bananes. They are favorite fruit. N полюбляє банани. Вони є улюбленим фруктом. Дивимося, якщо це N, дівчинка, значить, це є їжі, улюблений фрукт. Що? жижі, ау наше. They're їхнє. Отже, her favorite fruit. Tom and Tim live in a big house. It's house. Tom і Тім живуть у великому будинку. Це будинок. Том і тім це вони, так, будинок, чий? Їхній. His – його, they're жіх. Our наш. Звичайно, їхній будинок there. We read a lot. This is library. Ми читаємо багато. Це є бібліотека. Якщо ми, то бібліотека, чия наша. Our, наша. My – моя, Their – їхня. Отже, оберіть правильний варіант самі. Task 2. Look at the pictures and write down questions and answers. As in the example. Подивись на малюнки, напиши нижче запитання і відповіді, як по зразку. У зразку у нас з вами present simple. Теперішній простий час запитання в ньому. Do you dance? Ти танцюєш? Подивіться уважно, дівчинка танцює. Yes, I do. Розглядаємо другий малюнок. Ти малюєш? Do you paint? Хлопчик показує ні. No, I don't. Третій малюночок дівчинка передає мікрофон. Вона запитує: Ти співаєш? Do you sing? Дівчинка його приймає. Вона має дати відповідь так. Yes, I do. Четвертий малюночок, ти граєш в шахи? Do you play chess? Хлопчик показує ні. No, I don't. Task 3. Put the words into the correct order to make sentences. Поставте слова в правильній послідовності, щоб утворити речення. Це одне з моїх найулюбленіших завдань. Отже, дивимося. I skipping now am Спочатку ми маємо знайти особу. Особа IG. Наші речення з вами в Present Continuous у теперішньому тривалому часі. Після I, звичайно, am. I am. Тепер шукаємо дієслово. Дієслово з інговим закінченням. Skipping now. I am skipping now. Далі «Riding He, he is, he a bike. Шукаємо особу. He, він. Далі у present continuous після he is. Далі шукаємо дієслово з інговим закінченням. Riding a bike. He is riding a bike. Він катається на велосипеді. Helen, her book, reading isn't. Отже, особа хто? Helen, це буде перше. Helen далі не isn't. Isn't. Шукаємо обов'язково потім дієслово, основне. Reading. Reading her book. Helen isn't reading her book. Helen не читає її книжки. книжку. Дивимося далі. Запитання. Запитання починається з виносу. А із М наперед у Present continuous. Шукаємо. Ось у нас з великої літери навіть написано А. Потім особа. Зей футбол playing. They – це вони, отже. А they – Діє слово з інговим закінченням. Playing football. А зезі playing футбол. Вони грають футбол. Знову дивимося запитання. Шукаємо, а знайшли і виносимо наперед. А особу шукаємо. У нас два: Ted і Sam. Отже, а Тед and сем діє слово Watching TV. А тед and Sam. Watching TV. Тед і сем дивляться телевізор. Далі знову у нас речення. Спочатку ми маємо знайти особу. Хто в нас тут? Ю. Ти, так? Отже, ю. Далі після Ю має бути а або aren't. У нас є Ю aren't, Далі діє слово кліін. Інгове закінчення клиін, bedroom. Угу, молодці. Запитання. What? what. Шукаємо тоді is Jim doing. What is Jim doing? Що джим робить? Речення. Особу шукаємо, про кого мова? Ви. Ми. Після ви обов'язково а. Are. Are. Є слово з інговим закінченням. We are skating. In our club. Ми катаємося на ковзанах в нашому гуртку. Молодці. Task 4. Complete the sentences with the words below. Складіть речення зі словами з таблиці. Ці слова ми вчили на протязі теми. Отже, There are many different clubs in our school. Багато різних гуртків. В нашій школі. Вам допомогою стануть літери, які стоять попереду. Ви дивитесь по них, і навіть якщо не знаєте перекладу, ви вже можете зорієнтуватися, які слова вставляти, тому що перша літера у вас уже є. Mike is fond of swimming. Майк насолоджується плаванням. He is going to join the Sports Club. Він приєднається до спортивного гуртка. Кейт is, дивимося, перша I interested in painting. Кейт цікавиться малюванням. She is going to join the Art Club. Вона приєднається до е, художнього гуртка. I have a big collection of stamps. Я маю велику колекцію марок. Знову ж допоможуть перші літери. My friend is collects coins. Мій друг колекціонує монети. The theme of today's lesson is holidays. Тема сьогоднішнього уроку є свята або канікули. Да? They are collection of badges. We are going to present our collectors at the fair. Excellent. Next our task. Task 5. Завдання під номером 5. Напишіть країну і національність за зразком. Ми дивимося з вами на дитину і визначаємо, з якої вона країни і яка в неї національність. Отже, N – London. An Лондон. Anne is from England. з Англії. тому що Лондон в Англії, так? Отже, she is English. Вона Англійка, так? She is English. На жаль, наш з вами зошит не кольоровий, так? Ми не можемо побачити яскравих прапорів на дитячому одягу. Було б так набагато цікавіше. Фін. Берлін. Фін і Берлін. Ми знаємо, що Берлін це Germany, Німеччина. Фін is from Germany. Отже, Фін у нас національність його німець. He is German. Бела Париж. Bella Париж. Ми знаємо, що Париж це Франція. Отже, Бела з Франції. Bella is from France. Вона Парижанка, так? She is French. Giorgio Rom. Giorgio і Rim. Рим, Рим це Італія. Отже, Giorgio is from Italy. He is Italian. Джейн Ottawa. Ottawa – це. Дивимося на прапор, да, кленовий листочок. Канада. Джейн is from Canada. Яка ж її національність? Запишіть, будь ласка. Олександр Кизів. Олександр, наш з вами Українець. Да? Він з України. Отже, Олександр is from Ukraine. Яка ж його національність? Спробуйте написати самі. На цьому ми поки що з вами завершуємо. Далі ми продовжимо працювати над тестовим завданням listening and speaking. Будьте уважні і слідкуйте за уроками. До нових зустрічей! Чекаю на вас!